Доброго ранку, 8 година, на каналі «Поділля Центр», випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. Сьогодні у зв'язку із проведенням планових робіт з технічного обслуговування не буде електропостачання на кількох вулицях в мікрорайоні Озерна-Хмельницького. Про це повідомив начальник контакт-центру ПАТ «Хмельницькобленерго» Іван Глабчастий. За його словами, світло вимкнуть з 10 до 16 години на вулицях Васильківська, Джерельна і Слав'янська та провулку Лісовий. Зустріч з художником та скульптором Сергієм Школярем відбудеться сьогодні у Хмельницькому обласному художньому музеї о 13-й годині, розповідає науковий співробітник науково-просвітницького відділу Кирило Фільчаков. За його словами, хмельницький митець створює фантастичні та міфологічні роботи у стилі графіка та живопис. Під час цієї зустрічі можна буде задати митцю будь-яке питання, адже він дуже цікавий художник. В нього є дуже цікаві проекти. Він розповість, що таке анімалоїди. В нього є такий проект. Ми будемо дивитись його скульптури, ну, фотографії, світлини скульптур. Можна буде дізнатися, що таке пожирач червоних шапочок та інше. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому на перехресті вулиць Кам'янецька-Пушкіна на неврегульованому пішохідному переході водій «Хундаю» наїхав на пішохода, дівчину 1991 року народження. Чи травмувалася дівчина в цій дорожньо-транспортній пригоді, поки невідомо. Цієї ж ночі в обласному центрі автівка з'їхала з дороги. За словами прес-секретаря, ніхто не травмувався. У Хмельницькому поліцейські виявили одного водія з ознаками алкогольного сп'яніння. На автодорогах Н-03 Житомир-Чернівці та М-12 Трійзнам'янка патрульні нетверезих за кермом не виявили, не фіксували поліцейські дорожньо-транспортних пригод. У Хмельницькому за ніч на службу 102 надійшло 49 викликів. Більшість з них – скарги на порушення тиші, розпиття алкоголю та сімейні сварки і інші звернення інформаційного характеру. За ніч патрульні зафіксували 25 випадків порушень правил дорожнього руху. За минулу ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Лідія Ланкевич, народилися 8 дітей – 4 хлопчики та 4 дівчинки. Найбільша вага малюка – 3 кілограми 650 грамів, найменша – 2 кілограми 600 грамів. У топ-10 кращих кікбоксерів України увійшов спортсмен з Хмельницької області Роман Головатюк. Про це повідомив заслужений тренер України з кікбоксингу Анатолій Лобатюк. За його словами, кам'янчанин тренується з 17 років, зараз йому 23. До десятки кращих кікбоксерів України за версією ВАКО йшов Роман Головатюк, заслужений майстер спорту, вже, ну, можна сказати, срібний призер всесвітніх ігор, який в 2018 році він, значить, був бронзовим призером чемпіонату Європи, срібним призером Кубка Європи та золота Кубок світу. Понад 200 спортсменів з 5 міст та 9 районів Хмельниччини сьогодні продовжать дводенні змагання з легкої атлетики в манежі Хмельницького національного університету. Головний суддя чемпіонату області Руслан Савченко повідомляє, спортсмени, юнаки й дорослі сьогодні змагатимуться в бігу на дистанціях 200, 800 та 3000 метрів, а також 60 метрів з бар'єрами та в стрибках у довжину. Головний суддя каже, за підсумками обласних змагань формуватимуть збірні команди юнаків та дорослих для участі в чемпіонаті України. Ці змагання стартують у Сумах 26 січня. Наш випуск на цьому завершено. На вас чекає ранкове шоу, а ми з вами зустрінемося о 8:30.